То прибилась до нас собачка, ну, мабуть, німецька овчарка, тому що така лапа чимала, зла, зла, не знаю. Як определить, німецька чи це не німецька. Але будемо залишати у себе. Гарна собачка, зла. Тільки що, гиркала гарно. Вже ж не хоче. Давай, давай. О, починає нервувати. Та ні, не пишіть такого, я її не душу. О, кусає вже. Кусюка, ось така. Ну, схоже, починають вже уші вставати. Не знаю. Думаю, що німецька. Ходи сюди. На ошейнику вже вона у нас. Вже пробуємо вчити команди трошки. Кусається. Гострі зуби. Не знаю. Напишіть, як таку собачку можна назвати, якщо вона чорненька, на грудях біла плямка. Видно, така полосочка. Як? Думаємо, черниш. Пишіть коментарі, хто б як назвав таку собачку. Назвемо, якщо багато співпаде назв, так і назвемо. І залишимо. Щоб була, у нас приватний будинок, великий двір, зробимо будку утеплену і буде собачка в нас жити.